6 вересня відбулися змагання з настільного тенісу серед ветеранів, приурочені до Дня міста. Учасниками змагань стали дорослі спортсмени у двох вікових категоріях – від 55 до 69 років і в категорії від 70 років і старші. Дуже рада вас всіх бачити, хлопці, бо разом з вами багато і розпочато роботи, і продовжується робота, і дуже приємно, що мої діти продовжують на вашому досвіді грати, перемагати, приймати участь в чемпіонатах України. Змагання проводили громадська організація «Клуб Енергія 2023» у співпраці з будинком дитячої та юнацької творчості та відділом спорту управління освіти, молоді та спорту Смілянської міської ради. Учасників змагань гостинно приймали у спортивному залі стадіону «Юність». Вітаю учасників змагань. Незважаючи на, як то кажуть, поважний ваш вік, ви все-таки знаходите час займатися спортом. Це приклад для підростаючого покоління. У нас все-таки тут дуже багато видів спорту культивується. Побажати вам хочу міцного-міцного здоров'я і ще не один рік приймати участь в даних змаганнях. Ну і переможе сильніше. Ну і від розмов перейшли до дій. Слід зазначити, що для ветеранів дуже цінними є заняття улюбленим видом спорту, і всі вони вдячні за можливість зустрітись не лише як суперники за ігровими столами, а й просто поспілкуватись з давніми друзями. Наприкінці турніру переможці і призери змагань були нагороджені кубками, медалями і грамотами. Та найголовніша винагорода – це дружна компанія однодумців і час, проведений з користю.